якраз хотів сказати, вчора проходив флешмоб, який організували молоді люди. Вчора, хто не знає, був концерт Янка в філармонії і був такий флешмоб на початку концерту. Деякі активісти, я думаю, це просто громадяни, які не мають жодного відношення до Євромайдану. От. Вони висловили на самому концерті свою точку зору, свою неповагу до того вчинку, до тої підтримки особистої, який диригент нашої видатної харківської філармонії виразив сучим псам, які просто стріляють у власний народ. Одягати форму Беркуту культурній людині, яка представник перлини харківської культури, харківської філармонії, я вважаю, не маю права. Як і багато інших чиновників, які мовчки спостерігають за тою вакханалією, яка відбувається у владі. Якщо їх культура полягає в підтримці масових вбивств, масових калічень і масової корупції, яка відбувається в нашій державі, то це, я думаю, не наша культура. Якщо до мене просто багато людей от обговорювали питання стосовно Янка. І багато хто каже, та його ж примусили, це ж культурна людина, вона не могла цього зробити. Якщо ти почуваєшся не на своєму місці, якщо твоя совість підказує тобі не робити огидних, просто ганебних речей, поклади заяву на звільнення і стань на бік народу. Бо рабів до раю не пускають. Це рабський вчинок, це вчинок організований конкретно ГЕПОЙ-ДОПОЙ, акція по підтримці загонів Беркуту, які борються з власним народом, які намагаються побороти народний гнів і народну революцію. Якщо тебе примушують, поклади заяву на звільнення, тобі явно знайдеться місце, як культурній людині в цій державі. Багато є напрямків роботи, можливо, свій культурний центр, можливо, свою приватну філармонію відкрити. Я вважаю так. Якщо ти підтримуєш це, ти долучаєшся по лікті в крові разом з усією цією владою, яка чинить просто вбивство власного народу. Тому це однозначно ганьба, тому це рабство. І я думаю, можна йому сказати, що Янко раб. Янко раб! Янко раб! Янко раб! Концерті було. Поставили плакати. Дякую за те, що ви підтримали нашу ініціативу. Я думаю, що найближчим часом ми проведемо пікет посольства Росії з приводу того, що вони закрили телеканал «Дощ». Останній телеканал, який об'єктивно освітлював події в Росії. Про місце і час ми повідомимо потім. Сподіваємося, що ви нас підтримаєте. Долучайтесь до нашої роботи, підходьте до нас, спілкуйтеся. Давайте робити все разом.